якщо чесно, то найбільше художньої літератури я прочитав Вагнера. Ну, це така була в мене інтелігентна служба. Чому? Які посади? В армії. Ага. В армії я був оператором командира полка по наводці на ракетна. Ви 2 роки служили? Ні, я після вищої школи 1 рік. По наводці на що? Вітряні цілі. На яку? Комплекс 85-й. А тепер скільки пільговиків от, загальної кількості абітурієнтів? Сьогодні? Які процентні відбір? Я скажу, дуже малий. Якщо по заявах, то не більше 1%. А якщо по людях, то і то гадає. Тому що вони дають на 3 спеціальності, крутяться. А державне замовлення зменшили цього року? Зменшили. Наскільки? Я вам зараз скажу, практично... Ми тут підійдемо до того. Ми там по... Будь ласка, будь ласка. В результаті яке визвання отримали після служби? Значить, після закінчення армії я був на військових зборах. Я отримав військове звання лейтенанта. На сьогоднішній день? Ні. Не вже давно списали на сьогоднішній день. Але останнє моє звання було капітан. Ну,